прийшла в хатину, принесла вишиванки, які малі на внука. Дочка принесла вишиванки Богданові, які вже стали маленькі для нього. Такі гарнющі, гарнющі. О, це така з коротким рукавом. Це така, це з довгим рукавом. Ось рукава такі. А це комірець такий на цій сорочці. Кітечки є тут. О. А це голубіше такий орнамент. І там воротничок був такий комірець, а тут стоєчка. Але теж з довгим рукавом. О. Бачите, тут світліший, тут темніша нитка. І ось такий колір. Це мені подобався, як Богдан дівав. Він такий. Він виступав багато. Йому йде роль ведучого. Реп гарно читає. Бачите, яка вишиваночка така, такого кольору. Але вже стала на нього мала. Уже мама буде, а може вже й купила. Така, мабуть, купила. Не може бути, щоб вона не купила вишиванки. Оце такі вишиваночки. О, з таким орнаментом цікавим. Поповнили колекцію нашому домашньому музею. Це 4 вишиваночки. І потім прийду, приведу в порядок їх. Ось так. О, зменшилися лелеки. Комусь, мабуть, подарувала Сніжана. О, лаванду, казала, ще наріжу, так і не нарізала. Ця висохла. Ось, у мене моя лаванда. Такі букетики, а я й не нарізала. Забулася, треба йти нарізати. Ну, ось так. Ой, тут так прохладно в цій хатині в мене. Сьогодні ось принесла. А де ж я її положила? Ну, кинула так. Коромисло. Ще вологе. Я його помила, таке коромисло. Таке. Як співали пісню. Несе Галя воду, коромисло гнеться. Ось таке коромисло. О. Ось так. Фу. Ну що? Іти чи посидіть трішки на своєму улюбленому місці. Оце мій коврик такий, і я на ньому відпочиваю. Фух. Колись розповім вам трішки. Колись у нас вдома, я 7-ма в сім'ї була, сама менша, а батьки мене народили в 43-му році. Вони 17-го року були. І в 43 роки вони мене народили. І я пам'ятаю, як був у нас колодязь. А ходили, але там була солена вода. Там на вулиці через хату сусіди, біля сусідів був колодязь. І ходили туди по воду пить, їсти варить. А от купатися і стирати ходили в берег до криниці. І от коли ми ходили до криниці,
далеченько йти вниз, отак до берега, там криниця була. Брали там воду, а потім йшли додому. То несли два відра, несли на коромислі, а одне в руки. Так як я була менша, то я з мамкою ходила, і мамка несла на коромислі воду, а одне відро в руці. Оце вона принесе, і потім стирала, купала нас. Ось так було. Так що коромисло раніше було в селі в кожній хаті. А як принести? Два відра далеко, нести в руках важко, а на плечі. І пам'ятаю, щоб вода не розхлюпувалась із відер, мамка туди з лопуха листок клала. І ось так носили воду. Ой, як гарно тут дихається в хаті, прохладно, а за вікном спека. І мальви воно цвітуть, а за вікном спека. А тут гарно. Ось так. Ось бачите, по пшениці, отак якось під краєм ішли маківки. Але вони без зерен, без зерняток, нема там у них. Я вирвала. Ось так. Ну що, трішки відпочила. Буду йти. Ой, я б все время тут була б. Я не знаю, хто написав вірш, але було. Ось взяла, а в коника немає ноги. Бачите? А була такий вірш, я знаю, що є. Яка цікава. Ні, як починається, не знаю. Коник без ноги, яка цікава іграшка. Ось так. Це свистюльки різні. Різні свистюлечки тут. І пташки різні, різні. А це бубон мого свекра. Десь і калатушка була, не знаю де. Дочка брала чи принесла. Бубон висить. Ось так. Ну що, відпочила трішки. Буду іти. Дякую, що заходите на мій канал. Дякую, що дивитесь. Бажаю вам миру, здоров'я, саме головне миру.